Олексій Крячун живе на житломасиві «Перемога». Каже, обурений ситуацією щодо забудови зеленої зони, тому долучився до мітингу. Мені безразлично, де ми живемо, тому що на самом деле на Победі дуже мало міст зелених, де можна вийти погуляти з дітьми. У мене є собака, куди можна вийти, опять же, погуляти з собакою. У нас на Победі немає ні одного міста, де для вигулу собак. К сожалению, ну, оборудованных. Это тоже не оборудованное место, но это единственное место, куда можно выйти сегодня с животным. Інший учасник мітингу, адвокат Василь Підлужний, каже, зібрались тут, аби не допустити зміни рішення щодо цієї території на сесії міськради. На минулій сесії начебто сказали, все, 19-12 слухання не проходять, не буде нічого. Все, повертаємо статус зеленої зони, в тому числі на цю територію, яка вони планували, щоб була забудована. Ніяких питань. Стосовно кафе піднімалось питання, теж винесено рішення демонтувати. Нічого з цього, точніше, все це намагаються переглянути. Тобто на найближчій сесії переглянути, щоб це знову перестало бути зеленою зоною. Намагаються переглянути, щоб надати дозвіл на фактично, можна сказати, будівництво і дозвіл на відведення землі під тим рестораном. Ще намагаються фактично скасувати дедлайн. Тобто все, коли будуть ці слухання, не будуть ці слухання. Зрозуміло, що якщо вже знову приберуть статус зеленої зони, вони можуть ще завтра заходити і будувати. Організатор мітингу Роман Красін розповідає, жителі розробили план захисту цієї зони. Акцію влаштували, аби обговорити, чи згодні всі на пропозицію ініціативної групи. Ми хочемо запропонувати створити тут якийсь ландшафтний або екопарк, який неможливо буде забудувати ні в якому разі. Під час мітингу збирали підписи учасників за це рішення. За словами місцевої жительки Віри Матвіївської, зібрали 310 підписів. У соцмережах активісти влаштували голосування за назву майбутнього парку. Поки є три варіанти – Лоцманський гай, Зелена перемога, Парк перемога. Однак вже ввечері на своїй сторінці у соцмережі Фейсбук заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко запропонував переспрямувати гроші, які збиралися виділити на забудову перемоги, на реконструкцію набережної біля житломасиву «Кам'янський» на лівому березі Дніпра. Поки жителі перемоги шукають консенсус та компроміс, то як профільний заступник та директор департаменту вам повідомляю, що якщо жителі рідної вам перемоги цьому не раді, то жителі того ж житломасиву «Кам'янський», відомого в світі як «Фрунзенський», будуть раді реконструкції їхньої набережної вздовж каналу. Проєкт та експертиза у мене на руках, мітингів там точно не буде. У коментарях до допису це підтвердив і міський голова Дніпра Борис Філатов. Офіційно я чекаю пропозиції від депутатів, які представляють колишній Фрунзенський. Якщо у депутатів житломасиву «Перемога» не вистачило сил та аргументів заспокоїти громадян, то тоді ми змінимо пріоритети. Поки жителі «Перемоги» не можуть розібратися між собою, що їм потрібно і в якому вигляді, ми поки займемося іншими мікрорайонами. При всій повазі, але є багато способів комунікувати з міською владою, а не гейтити її у соцмережах та влаштовувати мітинги заради мітингів. На найближчу сесію міськради, яка відбудеться 24 листопада, вже винесли проєкт реконструкції каналу на лівому березі замість будівництва на житломасиві «Перемога». Олена Ростовцева, Іван Дусь, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.